Зараз співробітники прокуратури проводять слідчі дії на вулиці Засумській біля центрального ринку, де тільки-но був затриманий співробітник внутрішньої безпеки Національної поліції України, нібито за 200 доларів, які він отримав від мінял. Ну, бачила, вони побіжали за ним. Бачила, як його зв'язували. Зв'язували? Так, да, ремнем руки. Отримала ця особа грошову нагороду, неправомірну вигоду у розмірі 200 доларів США за невжиття заходів правового характеру з приводу обміну фізичною особою валюти. Наразі пред'явлено особі підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.